Раніше ділянка, де ведеться будівництво, знаходилась поза межами населеного пункту. У 2010 році, згідно з генеральним планом, вона увійшла в межі села Шаровечка та перейшла у розпорядження сільської ради, каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної тергромади Болеслав Бондар. Сільська рада, в свою чергу, передала дану ділянку парафії, тобто релігійній громаді села Шаровечка. Фактично зараз опікується саме цим питанням це релігійна громада села Шаровечка. Будівництво релігійного католицького центру розпочали навесні цього року. Наразі зведено 2 з 5 поверхів першої секції на площі 1400 квадратів земельної ділянки, каже директор субпідрядної будівельної організації Андрій Андреєв. Додає, основні монолітні роботи та перекриття даху планують завершити за 6-7 місяців. Буде 2 секція, це ми будуємо гуртожиток і столову, а наступна секція вже буде навчальний заклад, власне. З генплану планується ще дитячий садочок, декілька спортивних майданчиків, парк має бути тут, зони відпочинку. Ну, тобто, досить цікавий проєкт. Сільська рада стосунку до будівництва не має та у справи парафії не втручається, каже сільський голова Болеслав Бондар. Додає, розбудовою і розвитком духовного життя в Шаровечці займається релігійна парафія. В кожному храмі є відповідна парафія і вибрані органи, які фактично опікуються духовним життям цих закладів. Сільська рада до цього не дотична, тому що бюджет кошти на ці питання не виділяє, але є інвестори і Кам'янець-Подільська дієтезія фактично будує тут у нас семінарію. Семінарія, яка знаходиться в городку, з часом, коли буде тут будівництво завершено, переноситись саме в цю будову. Зараз відбувається будівництво в першої черги. Болеслав Бондар додає, парафіяни планують створити поблизу семінарії парк «Кальварія». Вже готова відповідна документація. Парк «Кальварія» буде, зі слів настоятеля Шаровечківського костелу Анджія, з його слів, що це буде таке будівництво не тільки для католиків, які тут більшість в Шаровечці, а взагалі для всієї громади нашого села і навіть сіл і гостей, які тут, можливо, будуть. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.